Всім привіт! Вітаю вас на каналі Валік1307. От, зразу хочу попросити підписатися на канал перед переглядом, тому що по статистиці мого каналу 99% переглядів моїх відео дивляться не підписані глядачі. Ось, тому, будь ласка, підписуйтесь. От, на моєму каналі багато цікавого, не тільки ігри. У мене канал різносторонній. От, набагато тем. Кожен щось знайде собі цікаве. І просто про своє життя знімаю, і про ігри знімаю. Добренько. А сьогодні ми будемо продовжувати проходити Final Fantasy 1. Саму першу, саму класичнішу. Ось, правда, піксель ремейк. Не ремастер, звичайно. Було б, звичайно, крутіше, якби то був ремейк, як Final Fantasy 7. Але я в такому ремейку хотів би і Final Fantasy 8, і Final Fantasy 9, і багато, і, в принципі, 10 можна там, не знаю, багато можна класних поробити. От. А Final Fantasy, а ті всі Final Fantasy, які от після 10-го чи там 12, в 12-му ще система така, вроді, ну, напівпокрокова. А от всі, що далі, там, по-моєму, ну, одним словом, там, де нема вибору покрокового бою, я би хотів, щоб в ремейк красивіша буде графіка, щоб все-таки розробники робили вибір, щоб можна було зробити, хто хоче лупитись як в тейкені, як в боях звичайних, вибирає собі в реальному часі бої. От, а мені більш цікаво покрокові. Я люблю, дуже люблю покрокові RPG-шки і тактичні. Тактичні такі, як Front Mission, як там Wargon Bandits, чи як воно там. Я ті назви не дуже правильно там вимовляю. Ну, одним словом, знаю, Прожану Dark дуже класна є на PSP. Дуже класна. Але, на жаль, я її не можу проходити, ну, як через консоль, тому що там є нюанси з перекладом. Переклад через емулятор тільки добре показується. Там треба деякі файли шрифта поміняти, і тоді можна з перекладом бавитися. А так, без перекладу не зрозуміло. Добре, все. Зайву, як-то потріндів трошки, тепер продовжимося. Так, але треба все-таки в параметри ще залізти, напевно. Тому що я пам'ятаю, що я хоч... А, я вже зменшив звук. Добре, подивимося, як буде з таким звуком на 40-ківці. Можливо, того буде замало. Можливо, 45 зробити. Добре, хай буде 45, напевно. Якщо то буде ще... Ну, я на 40 скинув, бо мені здавалося, що ще музика перекрикає мій голос. Подивимося, як цього разу буде. Цього разу теж і комп'ютер з боку годить, і проектор годить. Ладно. Так. Продовжуємо. Я не пам'ятаю... О, я до 6-го рівня прокачав. А нам треба до 10-го. Я боюсь, що це відео теж буде про прокачку. Я ще в замок принцесу спасати, напевно, не піду. Тому що я попробував, там дуже важко, двох моїх персонажів, мага і ще когось там були замочили, і... Ну, мені щось зараз взагалі звуку не вистачає. Не знаю, як воно там в запису буде. Ну, мені навіть зараз щось замало звуку. Так. Ну, 6-й рівень цього в Рея і в Араель, а в Гланса і в Руко 5-й, бо їх тоді замочили і вони не встигли прокачатися нормально. Їх треба ще качати, якщо не качати. Я карту вимкнути, напевно. Так, цим б'єм. Треба, коротше, щоб вона щось ніяк не може магію нормально приміняти.
в нього виходить. А її магія чомусь постійно не спрацьовує. Бач, промах. А цей двох, в двох, цього тільки один промах, а в неї чомусь всі промах. Вона ні разу ще не попала, ні разу. Не знаю, чого так виходить. Чи то затихо я зробив звук, я щось не розумію. Чи то я просто сам рівень звуку на наушниках зробив такий маленький там в налаштуваннях. І вже зараз самому не вистачає звуку. Добре, в принципі, граємо. Хвилин 45-55 пограємо. Встигнемо прокачатися, то можливо підемо принаймні туди. А чекай, тут в будь-якому місці можна записуватися? Можна. Ну, може, і підемо в замок. Я, правда, не знаю, чи в замку можна буде записуватися. Так, як там бігати? А, по карті бігати не можна, пришвидшено. Щось позабував до всього. Ух ти, скільки їх тут є. Попробую знову цього б'ю. Включаю на всіх. Блін, дабл промах. Ну як так можна ще? Чому вони не спрацьовує? Я не розумію. Чи в неї має бути якийсь відповідний рівень? Чи в неї чогось не вистачає якогось, з речей, якогось артефакту туди? В нього спрацьовує хоч на декому. Ой, щось я не того. Треба було того, на якого сон не спрацювало, лупити. Щось я перепутав, нічого. Так, о, і в них тепер новий рівень. Тепер всіх шостий рівень, це добре. Може зараз, може то рівень треба і тому. Тільки два. Ой, що я назад? Я вже ж боюсь, що я автобій не включив, звичайно. Я не люблю автобій. Таке враження, що ігра сама себе грає. А ти тут ні при чому, ти сидиш, дивишся цього. Якось неприкольно. Так. Сильніше, вона час. Скоро і ті інші, тих зараз буде скоро вже сьомий рівень. От в цей замок нам треба буде прийти. І рятувати. Ну як рятувати? Там ще поки знайти її треба, де її там тримають. Ну хоч раз спрацюй, ну. Ну. Я не розумію. Треба в інтернеті пошукати, чому, коли вона робить заклинання свої, чому воно не спрацьовує ніколи. Не цікаво, чи будь-яка інша її магія спрацює чи ні. Треба хоча б життя собі відновлювати, а то я магію, очки магії трачу. Вона ні разу ще на ворогів нормально не атакувала. І зараз пробах.
Ладно, я вот повторю. Маленько. Я же поки втирав, не понял, вже рівень тим двом чувакам припінявся чи ні. Той чувак, король говорив з самого початку, що він на... Як то, відбудує міст, там міст, зруйнований міст. Він його відбудує, можна... О, новий рівень, все. Ці вже чуваки мають сьомий рівень. Це прикольно. Ще трошки до 10-го дійдемо і в замок. Подивимося, як буде з 10-м рівнем. Бо було досить важко. Так, зараз попробую нею. Ой, там і захист можна робити. Ну добре, поки що подивимося, кого можна вилікувати. Походу цей має найменше. А це і хай робимо сонцем. Ну от, ті, то закладання діє, а на ворогів атака не діє чомусь. Так, хто там не задіяний зараз? Оцей, треба перше цього лупити. Ну а так, решта всі відвиде. Карта. Ой. Карта. Як карту збільшити, знаєш? А, отак от, все, понял. Трошки, от його трошки завелика. Ну, отака. Чи то вона така і була. Ну, це і міст, король казав. Так. На цих просто так поб'ємо. Вони вроді не надто сильні. Так, короче, до 10-го рівня швидше якось дорости. Качаємося, качаємося. Короче, це просто я відліпив, не знаю, так. Туди-сюди, туди-сюди, поки не прокачаємося. Ну, інакше виходу нема. Інакше дуже важко грати. Треба дати собі фору, чи як то там називати. Ай, не того нажав. Мав двох нижніх нажати забув. Перемога! Є! Натовпли знову. Мордер зомбі. Ред Мордер зомбі. Так, просто хвилин. Щось мені в той замок страх. Хоча можна попробувати зайти в замок, в принципі. Якщо буде бій надто важкий, просто втікнути звідти там, опять полікуватися. Можна попробувати. Може там більше очок дають. Так, то я ж таке не душу. Не сліля на рогані.
Мені дивно, чому чи ним не хватило ресурсів, чого не. Персонажі хоч якось анімовані, а вороги просто статичні, тільки зникають і підсвічуються, і все. Просто статична картинка. Зайти чи що? Скільки там у нас чого? 7-6. Просто там деякі вороги такі, що... Ладно, зайдем, блін, на пару секунд. Якщо щось, то можна нажати ось кнопочку. А, ні, точка, це не вона. О, оця о. І все, добре, йдем, трошки помандруємо. Чи я тільки не заблукав? О, зомбаки. 4 зомбака. А я знайшов, коли прийти в замок, коли вже магія закінчилась, все. Ай. А в предметах що є? В предметах усуну потім. Та ладно, короче. Ой, а у мого чаклуна вроді була ще сила. А скільки... А чи стоп, а чого досвіду ноль? Не поняв. Чи то воно перерахувало вже і то? Там по травичці, як я бігав, показували 9 було досвіду. Так. Ой, тут теж дворіться. Так, ти біж цього, ти біж цього. Ти ж цього, а ти пробуй. А, нічого не попробую, все вже теж. Теж вже сіреньке. У мене просто тут контрастність дуже сильно включена. Треба, напевно, якось на проектору чуть-чуть зменшити контрастність, або щоб темніше було. Чуть менше, як... Не таке яскравий, щоб була картинка, і тоді... Бо в мене майже не відрізняється, от зараз неактивна. Я минулого разу міг поняти, по чому видно, що вона вже не активна. А потім на комп'ютері побачив, що оця назва сон, або іскра, або вспишка, вони сірі стають. А мені зараз з цими налаштуванням, вони білі так само, ну не видно, чи вони білі, чи вони сірі. Тобто наскільки яскраво. Ну добре, аж будемо бити просто так. Всіх побила, скільки досвіду. О, тут 9. А, вони всі по 9 дивляться. Ну, щось мало. Я думав, що в замку буде більше давати досвіду. Так. Так, гланца треба вже підліковувати взагалі-то. Цього вже не треба. О, і руку треба підліковувати. Короче, полікую я про всякий випадок. А, предмети. Так. Цього полікуємо. І цього полікуємо. Все. Йдемо в цю кімнату. Не знаю, що там, але попробуємо. А, я вже тут був, точно. Там ж скриньки, я ж забув. Так, добре, йдемо наверх. Ух ти, скільки ж тут сюди цур. Верніше, то вовкулаки, вовки, вовки. На собаки его. Там на них тись попались важкі враги. Вот пару собак спереди было. Тьфу ты, блин, чё их вообще собаками называют? И волки. Вот.
А ззаді якісь інші були сильніші вороги. Ох, мене тут я гору. От тоді в мене трошки життя було менше. О, більше опиту досвіду було. Це круто. Це круто. Все, що тут, ми обійдемо довкола, все. Єдине, що звідси... Оце що таке? Якийсь гуль. На тобі гуль. Май по своїм гулях. Так, скільки? 23 дають досвіду. Ух ти, тут швидше рівень піднімається. Круто. Круто, єдине, що треба слідкувати за очками здоров'я. Наприклад. Наприклад. Чекай. Ой, а де? Це отрова. Блін, чекай, я що витратив? Не поняв. А трава де? Я що все зілля витратив? Капець такий. О, є одну єдиницю магії. Ух ти. Давай попробуємо її відновимо. Йому відновимо. Чекай, це тільки одна, а ще одна можна? О, шалу. Все, вже нема. Але я щось не поняв. Мені здавалося, що я більше купляв тих трави, щоб лікуватися. Може, її втіхаря скурили? Траву маю. Я купив, щоб лікуватися. Що ви робите, чуваки? Блин? А може, він так лікується? О, о, ось і зілечко. А я плакав. О, ще одну палатку, намет дали, це круто. Зілечко, це круто. Так, куп перше бити мені. А, попробуй цю бити. А ти попробуй цю бити. А ти... Я не знаю, що ти можеш робити, блін. Може включити захист. Всім включити захист, роблю. А ти їх присипляй всіх. До кінця бою буде захист, тобто він буде менше брати набагато. Тепер треба лупити ось цього нічим'юха. Ти лупи цього. А ти... Давай захист тепер... Не, цьому чоловіку. Короче, всім по порядку дратувати. І... Чекай, сон ми вже робили, в принципі, лупив. Лупи цього, не знаю. Я бачу промазав. Примахнувся. О, багато досвіду. Блін, тут класна прокачка йде. А що в мене там робиться? Тут нормально. А, руку. Знов треба руку підлікувати. Ой, вона не може, так? Шкода, мені би руку підлікувати. Напевно, тільки в бою. Ой, ми ж зілля брали. Чекай, я зараз його зіллячком. От одне. Та йо-моє, от воно. О, все. Ну, ще трошки можна побитися, а там вже, як буду бачити, що закінчується життя, треба буде виключати рандомні бої і тікати лікуватися. А то що за хрін? Якийсь велетенський хробак. Так, ти боїся.
О, в неї ж нема магії вже. Ну і ти тоді бийся. Ой. А ти щось маєш ще? Ще щось маю трошки. А, ну все, добре, що магію не стоїшся. 15 досвіду, ну, менше, ніж завжди, але все одно тут більше дають. Тут сюди треба облазити. Добре, цього так поб'ємо, швидше буде. Так. Що подивиться, що тут ще є? О, і там якісь двері є. Ух ти, мені треба ключик знайти. Так, але мені з замку треба буде вийти, щоб записатися. Чекай, яка того година, треба слідкувати за годиною, що... Ну, за цих тільки 9 дали. Треба ключик нам знайти. А, тут нічого нема. Даремно йшов. Як даремно, прокачка все одно йде. Так. А тут більшого. Подумати. Так, цього беремо. Цього. Ну, отак якось. Де захист не помішав. До речі, нам теж можна було зробити. Треба зробити захист, принаймні, слабшим гравцям. Треба зробити захист. Я тільки зараз додумався. А, вона вже не може зробити. Добре. Не вийшло. Так, які то вже рівні? 8 вже. Для них ще 2, для тих ще 3. Ще одні мерці. Так, собаки на хату по вовки. Ой-ой-ой, пара чоловіків за мудохою, блін. Ой-ой-ой. Треба тікати, блін, от-от не глянув, блін. Капець. А в предметах нічого нема, щоб відновити життя. Капець. Ну все. Короче, чувіху мою зараз замуду. Оце це я говорив, тут дивишся, вроді нормально, а потім не слідкував. Вже один, вон 22 має, вже червоненьким підсвічує. Капець. Що робити? По ідеї, я тоді можу там воскресити, але їй тоді досвіду не дасть. Блін. Так, хоч би її не чіпало. Шкінки, 15 вже. Треба тікати, коротше. Треба тікати там в замку, в тому не в замку, а... Ну так, в селі тому. Так, виключаємо бої. Потім сюди в цю кімнату, ну хоч зайдемо. А, тут теж на ключ, блін.
хоч подивитись, що де є, щоб потім знати. Сходить вихід. А тут вперед, то, напевно, рятувати вже ту принцесу, ми ж туди не йдемо. Ой, я ж можу відновити життя, я ж можу палатку вийти поставити, точно. Палатку, у мене ж дві палатки, тобто намет. Ми намет розб'ємо. Тільки очки на вулиці можна зараз. Відновиться у них життя. І можна ще буде. Так, ставимо намет десь сюди. Так. А, то спальний мішок. Ну і все, спальний мішок. Прикол. Щось подібне було в цьому Breath of Fire 3. Так, подивимося, що там зроблено. О, всіх все відновлено, крім одиниці магії. Магії щось не відновилося. А життя відновилося. Я щось думав, що це, напевно, мішок спальний магію не відновлює, а якби намет використав, напевно, би відновило. Ну нічого, ми в рукопашну трошки ще подивимося. У нас ще є там, якби мішок один і намет один. От і все. Все, йдемо далі. Ой, куди ти побіг, чувак? Чому так скоро ганяє? Що-то він так став скоро бігати. Так, що йти вперед чи що? А там теж з ключиком було. Може засейвитись на такий випадок. А що? А тут. А, і тут можна зберегтись, от круто. А, ні, тут не можна. Чекай, а де можна? А тут можна? О, тут можна. Зберігаємося на просто випадок. От, добренько. Пробуємо сюди йти чи що? О, тут, напевно, самий головний бос, який принцесу ще й тримає. Йошкін, бити. Це вже як нам його побити? Да, збоченець, ну. Ти мав її захищати, не чпокати. Що ти робиш, мертве? А він каже, одне другому не мішає. Хто тут? Лакей короля. Ви хоч виявляєте, з ким маєте справу, мать вашу. Ой, це буде капець, а я ще й без магії. О, ні, ну добре, що я принаймні засейвився перед тим. Подивимося, як нам з ним буде дубасити. Бо магії взагалі немає. Він нас зараз запантохає, блін. Ми я перевірю. Нема магії, почнемо. Нема. Якби я знав, я був би намет поставив. Вони б всі зараз магії були. Придеться в рукопашну. Там ще куча летючих миш, які теж, напевно, прийдеться дубасити потім. Я вже здивований, що він сам, що він без, як то сказати, без... Він зараз один раз махне когось і той зараз дохне. Хо-хо-хо. Йошкін кіт, а в мене нема навіть зілля. Ну, як щось буду знати, що треба все-таки після сейву піти. Накупити зілля, поспати, щоб обновилась магія. Бо я навіть не маю що чим вилікувати. Самий перший босс. Фу! Ми його захерачили. Ух ти, ну я нічого так прокачався, блин. Я думав, що мені треба аж до 10 рівня дійти. Ну, вийшло. Круто. Ну, все одно, я думаю, що треба дійти. О, прийшла до тями, прийшла. Ви прийшли мене врятувати?
Я Сара Коннор, принцесса Корнелії. О, як я вам вдячна. Ви перші, хто зміг його подолати і перемогти. Дозвольте мені вас віддячити по черзі. Підемо зі мною в замок Корнелії. Стоп, це ми зараз попензлі... А, вона... О, зразу, типу... Ой, а ми ту... Я ту кульку не вивчив і... Якийсь приспіл, чи не знаю. Ну все, ми йому дочку вернули, він має відбудувати міст. І значить, ми зможемо мандрувати далі кудись там. О, дякую, що врятували мою дочку. Сумнівів немає, ви ті ж самі воїни світла, ті самі, які були в пророчестві. І так, ви маєте послухати його ціляком. І так. А в них в кожного, до речі, по кристалу є тих воїнів. Ще один є кристал. Ксєвіручка, як там? А, вверх треба буде йти. Ну, якраз через міст. В цій грі я зроблено так, бо там якихось інших, там для PlayStation 1, коли я граю, там, наприклад, коли кажуть, там, на сєвер, там, ну це там, на північ, на південь, захід, схід, то там є компас, і ти залежність, як карту крутиш, ну, типу, в який бік ти крутиш персонажа, он якби показує, який напрямок перейти. А тут нема ніякого компасу, тут просто сказали на сєвер, значить на сєвер, все. Значить вперед, а вверх, ти вверху, як стрілка от компасу показує, червоним. Бо я раніше не міг нормально орієнтуватися по компасу. Не міг ніяк зорієнтуватися в грі, маю на увазі. Як воно правильно зараз. Роздуплився аж зараз. Коротше, є ще один кристал. Ага, і ми маємо підійти до кристала, і він поверне світло в наших кристалах. Чи то навпаки, ми своїми маємо зарядити той. Ну, не словом. О, все, бач, каже, міст буде. Каже, що міст я заремонтую, побудую. Буду молитися, щоб у вас все вийшло, каже. Зараз ще трошки, зараз засейм, ну, типа, всіх полікуємо, всіх оновимо, всі посплять, можливо, щось купимо, якісь речі, оновимо, засейвимо, збережемося, а решта вже, напевно, буде потім. Через міст вже, напевно, потім будемо йти. Може, ще трошки прокачаємося, бо я хочу все-таки, якщо не до 13-го, 12-го, то хоча б до 10-го рівня всіх докачати. Звук перемоги пролунав. Властивий усім фіналкам. Так, і що? Я ще можу... А це хто такий? Чекай. А, чекай, то король це принцеса. А це хто такий? Він ось часто це каже. Городська... До речі, я хотів попробувати. Він каже, що місцева танцівниця знає багато цікавого. А коли до неї підходиш, вона тільки каже, хочете потанцювати. Більше нічого не каже. Можливо, з нею треба побалакати жіночим персонажем. Ну, тою, тим магом. А не чуваком. Може, вона з нею нормально буде балакати? Зараз попробую, бо тут є зміна персонажа під час, от так, забув, яка кнопка. О, отак, можна чувіху вибрати. О, вона каже, почекайте. Угу. Що за лютня, я не поняв. Що це таке взагалі? Якесь зброю якусь дарує нам, чи що? Ага,
Ну, дає щось нам. Є-є-є. Ми отримали лютню. Що це таке взагалі? Не знаю. Якусь фігню отримали. Треба подивитися хоч що таке. Предмети. І де та лютня? Не поняв. А, напевно, важливий предмет. А во, лютня. Елегантний музикальний інструмент. До речі, там я ключики так і знайшов. В той замок би вернутися, десь ключики треба знайти. Я правда не поняв де. А, треба там де ці всіх тих летючих потім. Я, напевно, зайду туди ще потім. Ну, це буде в другому відео. Я все-таки побіг, а зараз вже будемо завершувати. Ще трошки запишусь і все. Добре, не балакаємо, бо не встигнемо. Так, для нас чого? Йдемо, коротше. Так. Йдемо в село. Ой, а де її? Та, блін, історія включена. А, міст, показує, що міст відбудували. Або будують, будують. Угу. І всі зразу швидше. Японці вміють дуже придумувати сценарії і такі от всякі історії в них виходить дуже круто. Навіть в цій історії, ну, типу, графіка вже далі менше, напевно, нема, хіба просто один буде піксель ходити одного кольору, а інші пікселі іншого ворога будуть цими кольору будуть ворогами, і все одно тебе буде цікаво. Якщо текст буде цікавий, ну, сюжет. Ну, вони збудували. Це круто, це круто. О, збереження пройшло якесь. Автозбереження пройшло. Добре, нам треба підлікувати всіх, подивитися, що покупляти. Блін, якби я встиг. Зараз вже десь запис виробиться, воно тільки на годинку. Так, я візьму човіху і... О, та Корнелія, а? О, бачу, вона каже, я цей танцівниця, хочете зі мною потанцювати, і все. Почому ви ще здесь? О! Хіба не маєте перейти міст? Що, так хочете зі мною потанцювати? Так я, нащо він мені говорив з нею балакати, я не розумію. Може, її купнути треба, блін, якось. Не знаю, як, якою кнопкою. Ну, добре. Так, значить, поспати ми поспимо. Ні, чи перше, ладно, я перше посплю. Швидко, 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 вроді тут. Так. Так. Блін, стигну, ні. Їх ще треба прокачати, встигнути, а зараз запис може виробити. Ну, одним словом, якщо навіть виробиться запис, знайте, що я... Все, якщо тут є взагалі щось взагалі можна ще купити, бо я, вроді, все, що міг тут покупляв. Ну. Ця в них є, їм не потрібна. Ця в цього є. До речі, а в них немає. А йому не підходить. А ця штучка в нього є. Тобто ці штучки можна купити дві. По ідеї. Але чекай, воно не показує, що їм бідніме, значить воно їм не підходить. Ой, там щось мереження було. Чекай, давай ще раз. А, я поняв. Ну все, тут ще я міг все купив. Напевно, я вже все, що міг тут покупляв, все, що міг попрокачував. Подивимося.
Нунчаки. Цікаво мені, хто з них хоче нунчаки. Ніхто не хоче нунчаки. О, цим то не потрібно. Це теж не потрібно. Ці вже мають. Ця вже мають. Все. Не говорю. Так. Десь тут ще щось мало бути. Ой. Чи то просто пивнушка? А, зілля. Зілля ж треба накуплювати. Точно. Зілля і... Блін, скільки ж зілля треба купити? І якусь штучку, яка відновлює... палатку, яка відновлює магію. І оцей пух Фенікса. В інших Final Fantasy вони перекладали як перо Фенікса, воно воскрешає. Дороге. Якщо хтось когось замочили, можна прямо в бою воскресити. Ладно. Берем зілля. Скільки ж того зілля взяти? Ну, хай десятку візьму. Чекай, воно чекай. Воно слабке вроді, да. Оце сильніше, це набагато більше відновлює. А це дешевше мені. 50, 150. Ладно, візьму цих штук. 8. 10 не буду брати, візьму 8. Але цього візьму теж пару штучок, бо в когось буде там більше життя, треба комусь відновити. Так. То можна буде скористатися, добре. Так. Угу. Ефір дуже мало відновлює. Проти отрута в мене вроді ще є. А, от на лічі три штуки я собі взяв. Ефір хороша штука, але мало діє. Ще один мішок купити. Проблеми життя відновився. А, ми купимо. Ух ти, палатка вже дім'є. Нічого собі 2000. Оце відновлює повністю і одиниці баги, і одиниці життя. Круто. А це частково. Ага, все ясно. Ще одну палатку купимо. Проти отруту, напевно, треба. Там мене тоді заразили було якоюсь отрутою. А, я це вже не куплю. Воскресіння не куплю. Що там ще є? Більш нічого нема. Якісь закам'яніння, дуже дороге. Ну, там мені є. Треба купити по одній штучці. Я не знаю, що треба взагалі. Ефір. О, я ефір, ліпше куплю ефір. Ну, ще 60 штук лишилось. Але я вже поспав, в принципі. Ну, все, можна записуватись. А решта вже потім. Так що, всім до наступного. Як то, ну, я ще до запису дійду. Але воно може виробитись в будь-який момент, будь-який запис, так що я наперед кажу. От, всім дякую за перегляд. Стоп, а записатись? Да, треба вийти на карту, щоб записатися. Вийти на карту, вийти на карту, вийти на карту. Все, записуємося. І продовження буде, як кажуть, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо. Може, у вас якісь запитання по грі або в принципі. По життю. Ось. Коментуйте, ставте лайки, дизлайки, репостіть відео, діліться своїми друзями. І до наступних зустрічей. Всім па-па.